Так. Вітаю, шановні друзі, колеги, колежанки. Дуже рада вас бачити. Сподіваюся, що ви дивитеся, можливо, у записі нашу зустріч. Досліджуємо штучний інтелект в рамках проєкту «Проактивний педагог». Рада бачити наших гостей, пан Дмитро і пані Людмила. З вами Пахомова Ірина, і ми починаємо нашу зустріч. Давайте перейдемо до порядку денного, як ми завжди це робили. Зі свого боку, я приготувала невеличку таку ресурс, який допомагає створити запит для викладача, наприклад, для створення плану уроку. Ось така в мене підготовка на сьогодні. Пан Дмитро, що у вас сьогодні? Вітаємо вас. Вітаю. Ну, я сьогодні розповім про півтора сервіси генерації відео. Я вже кілька разів про це розповідав. Там була Леонардо, Піка, Хайпер, здається, ще щось. І ще півтора сервіси, які, ну, як на мене, варті того, щоб придивитись до них. Дякую, пані Людмила. Раді вас бачити. Вітаємо. Дякую, дуже приємно теж бачити вас. Ну, з останніми трошки зайнято мене настільки, але зацікавило, можливо, буде теж корисним. Я вже теж один представляла такий, ну, якби, сервіс щодо створення музики. І тут ще мені, готуючи теж, допомагаючи вчителям підготовці, щось треба було таке креативненьке. Ще один сервіс знайшли, який створює пісні. До речі, видає на українській мові навіть тексти, бо там було трошечки більше, якби так, англійською, тут на українській мові видає текст. Ну і ще один такий створює такі цікаві зображення, генератор значків швидше, яких можна створити різні цікаві значки. Тут є досить багато вже готових, але ще, якщо тобі щось потрібно, можливо створити, наприклад, для якихось позначок або для, ну, не знаю, для навіть використати для створення якихось мемів або ще для чогось. Такі досить цікаві, різні створюються значки в різних стилях. Супер! Дуже дякуємо. Всі ми підготувалися, зробили домашнє завданнячко. Ну, тож будемо починати. Пан Дмитро, ви готові почати? Як ви? Давайте. Дякую. Я... щось воно покращилось знову. Так, бачите? Так, бачимо. Поки ми всі чекаємо обіцяного сервісу під назвою Сора, який, якщо вірити рекламі, має створювати відео там тривалістю до однієї хвилини та дуже високої якості, розглядаємо альтернативи, які існують зараз. Ну, ось такий сервіс називається Pixverse. Реєструємо, ось потрапляємо ось у таке віконце, де нам показують приклади того, що було кимось згенеровано, і, наскільки я розумію, сподобалось користувачам. Ну, подивимось. Mm-hmm. Добре. Можемо, до речі, промпт нам, ну, якщо натиснемо ретрай, нам покаже і промпт, тобто повторити. При реєстрації нам дають 150 цих їх кредитів умовних, і плюс кожного дня дають ще 50. Тобто, ну, одна генерація забирає 10, тобто 15 генерацій при реєстрації і 5 щоденно. Ну, давайте спробуємо, ось це я намагався відтворити.
А, ось тут є і промпт. Тобто дівчина з довгим волоссям, повернута спиною до камери, йде до Ейфелевої вежі. Відосики генеруються тривалістю, як прийнято, 4 секунди. Ось я її повторив, подивимось, що в мене вийшло. Той самий промпт. Ну, в мене вийшло ось так. Можливо, ну, стилі можна. Стилі можна змінювати. Тут трошки інакший такий. Так, промпт той самий. Він, ми пишемо промпт, а він вибирає, ну, він щось. Ні, пані Ірина каже, є там стиль. От є, можливо, в стилі. Це питання. А, стиль реалістик, так, окрім реалістик, зараз подивимось, там є картун, аніме, щось таке. Тобто, якщо ми хочемо щось більше схоже на фотографію, то тут варіантів майже немає, або ніякого стиля, або реалістик. Тобто, тут невеликий вибір стилів. Ну, ось так воно працює за текстовим промптом. А ну, ось я ще намагався просто квітка, що росте. Ну, ось воно вигадало квітку якимось чином вгадало. А ще, ну, це як багато цих сервісів робить, воно за. Пишемо текст і генерує щось. А ще є можливість, ну, до речі, ось якщо текст, пишемо промпт, тут генерація не дуже швидка тут, десь від 3 до 5 хвилин, приблизно ці 4 секунди. Пишемо промпт, ну, давайте напишемо щось. Що написати, колеги? Англійською. Крокодильчика, який плаває, можливо, в річці там, чи не знаю. Добре. Крокодайл. Через Сувай, да? Ди-ди. Через і, да? Так, стилі реалістик, аніме, 3D анімейшн, ну, тобто реалістик, а ті дуже специфічні, ну, тобто вигляд, ну, 16:9, скажімо, тут чомусь вони нам пропонують вибрати цей початковий, скажімо, ну, всі, як це сказати, початкові налаштування генерації, вказати їм ці числа нікому ніщо не кажуть. Тому зазвичай в інших сервісах є така тут кнопка «Random», ну, тут ми маємо самі вказати. Натискаємо «Create», і поки воно створює цього крокодильчика, я вам покажу, що я робив з відео. Тобто з довгим відео, воно створює 4 секунди. А цей сервіс також дозволяє створювати відео на базі зображення. Тобто ми натискаємо тут, завантажуємо сюди зображення якесь, фотографію, скажімо. Пишемо промпт також. Крокодильчика? Давайте крокодильчика зараз. А де в мене був крокодильчик, то в якому? Ось мій крокодильчик. Добре. Просто пишемо крокодайл. Нічого, хай. Далі. В принципі, тут є налаштування камера motion, тобто рух камери.
Але здається, що ці повзунки, вони є. Далі результат це відчитує те, що я тут ці параметри вів по цих повзунках. Далі, скоріш за все, він їх перетворює в текст. І далі цей текст вже надсилає в саму модель. Тому що zoom-in, zoom-out працює точно. Тобто приблизити камеру, віддалити камеру. А ось обертати камеру працює, ну я покажу зараз на прикладі цього астронавта. Я хотів повернути камеру, він мені повернув об'єкт. Тому, ну якось, ну давайте подивимось. Хочемо крокодильчика повернути і натискаємо Create, а поки воно створює це, а нам вже створили ось цього крокодила. Ну, ось такий я чув. Гарненький крокодильчик. Ну, симпатяга, ну, фахівці з біології, мабуть, скажуть, що це не дуже крокодил, ну, але то таке. Тобто, хоча, можливо, я чогось і не знаю. А поки він намагається анімувати цього крокодила, я хочу сказати, що цей сервіс, в принципі, дозволяє робити довгі відео. Тобто ми створюємо фрагмент, далі беремо стоп-кадр, цей стоп-кадр завантажуємо як початкове зображення і так далі, далі, далі можна йти. Зараз я вам покажу, що я з цим астронавтом робив, як я це робив з іншими сервісами. Перемкну стільки на інше вікно. Так, скажіть, у вас з'явилась демонстрація? Так, поки що чорненький такий. Ну, ось він кудись там йде. Ну, я ж не можу ніколи один такий варіант показувати, тому я показую два. Зараз. Хочу сказати, що у порівнянні з іншими сервісами подібними, ну, я не дуже багато експериментував, але те, що я експериментував, не то, що бажаного, прийнятного результату можна домогтися за набагато меншу кількість спроб. Тобто, якщо в Хайпері я з цим астронавтом там кілька десятків запусків робив, перш ніж отримати щось, то тут кілька штук. Так, дивимось другий варіант. Ну ж, я хочу показати, що не завжди все так гарно. Початкові фрагменти такі саме. І якщо ви побачили, в обох варіантах кудись зникає земля. Ну, це зрозуміло, тому що стоп-кадр в мене був ось тут. І він ніяк не міг вгадати, що за ним є ще щось. Тому тут все чесно. А зараз перемкнусь на крокодильчика. Що вон там? Так, дивимось. Ну, добре. Ну, що таке? Морква полетіла. Морква полетіла. Ну, я ж просто написав крокодил. Тому це його творчість. Але ось так завантажуємо початкову фотографію чи згенероване зображення. І далі, до речі, а що тут обертається? Зум-аут є, а нічого не обертається. Тому, ну, інколи спрацьовує, інколи ні, але хочу сказати, що ось
Тут десяток, мабуть, цих моїх спроб, і результат, в принципі, пристойний. Тому рекомендую до використання 5 генерацій на день, ну, якщо цим займатися інколи. Да, здається, вони накопичуються. Тобто, в принципі, можна, якщо ми знаємо, що нам щось там треба буде згенерити, але за тиждень, то просто заходити кожного дня, клацну, воно автоматично додало ці кредити і все. І так воно працює. А стосовно цього сервісу PixVerse, це в мене все. А я обіцяв вам півтора сервіси. І ще один я хочу розповісти, який називається Stable Video, який, в принципі, заявлений як щось подібне, але чи мені щось не вдалося, чи щось не дуже вдалося, тому натискаємо «Згенерувати». І тут ми можемо знову ж таки стартувати або з тексту, або з зображення. Ну, давайте там того самого тексту, що там крокодил у річці, да? Також англійською. Здається, все. Натискаємо «Згенерувати». Поки воно генерує, воно нам тут зараз буде пропонувати проголосувати за генерації, які це робив. Добре. Ось воно працює так, насправді. Спочатку генерить зображення, потім ми обираємо з цих 4 зображень, яке воно буде, з якого буде створювати відео. Ну, скажімо, мені подобається ось цей крокодильчик. Далі, ми налаштовуємо якимось чином камера motion, тобто рух в камери, але мені також не дуже це вдавалось. Zoom out чомусь не працює, zoom in, orbit давайте, тобто обертання камери. Advanced нам що тут? Steps. Motion strength. Не розумію, як тут працює. Тобто це якась умовна кількість руху, тому змінюється між, здається, 0 та 255, 127 посередині. Хай так буде, і натискаємо «Згенерувати». А поки воно генериться, нам пропонують обрати, проголосувати, що нам більш подобається, це чи це, можемо робити, можемо не робити. Тут не можна одночасно, здається, перемкнутись на альтернативну генерацію. Тому чекаємо. І скільки дається токенів, кредитів, чи як воно? Тут пишуть, що дають 50 цих кредитів на день, мені чомусь дають 40. Не коментую. Так, і поки генериться, в принципі, ми можемо зробити, я можу передати слово, а потім результат подивимося. То вони вам рішили менше дати, вирішили. Йому не треба багато, хай хватить 40, пане Дмитро. Може і так, я не знаю. Дякуємо. Дуже цікаво. Як ви думаєте, пані Людмила, чи може це бути корисним в освітньому процесі? Я думаю, десь. Чисто для історії навіть і не знаю, хіба спробувати якогось воїна згенерувати щось таке, щоб відобразити, наскільки буде реалістичним, бо інколи
Ну, в принципі, зараз інтернет дозволяє плюс-мінус знайти, але в Русі чи щось таке можна спробувати погратися. Ну, ще поки що такого, щоб дуже використовувати, то ну, не знаю. Але так, для якихось, ну, можливо, навіть якихось додаткових завдань десь дітям використати, якісь там от є проєкти, використовують, то там оживити, чи спробувати порухати ним, то щось, я думаю, можна би було би спробувати. Ну, якщо бачите, в мене вже згенерувалось. Ну, в принципі, крокодили приблизно, скільки я розумію, так і плавають, щоб їх жертва не побачила. Тому, ну, немає в мене великих претензій до цієї генерації. Але тоді я ще розповім про згенерувати на основі зображення. А пане Дмитро, я перепрошую, а там є текст, пише, там що ще можна вставити, текст, чи ви не пробували? Ну, ось тут є текст, пише. Ні, то генерація, тут в нас перемикач. Або генеруємо на базі тексту, як я робив, або генеруємо на базі зображення. Я зрозуміла, дякую. І оберемо, ну, щоб експеримент був чистим, в те саме зображення. Добираємо як початкове, і тут або я чогось не розумію, або я не бачу, куди писати промпт. Якщо я обираю стартове зображення. Так, от налаштування руху камери, це все є, а куди писати, що тут має відбуватись, я чогось, мабуть, не бачу, чи тут чогось немає. Що йому достатньо тільки зображення? Він може він сам собі. Ну, він такий, добре, все, натискаємо і чекаємо. Да, все. Ось так. Ну, потім подивимось. У мене все, ну, поки що все, дякую. Угу. Ну, супер. Дякуємо. Ну, будемо продовжувати, пані Людмила. Ми так вже за вами дуже скучили. Додаємо вам слово, будь ласочка. Дякую. Добре, зараз спробую продемонструвати екранчик. Так, видно, так? Так, завантажується, видно. Так, генератор значків АІ, АІ-ікон, так він і називається, меню, ну, відповідно, тут генератор значків, переглянути всі значки і можна знайти значки. Там всього цього достатньо. Тобто ось генерація здійснюється тут. Донизу, бачите, тут є значків досить багато різних. Для використання на різну тематику. Тут можна спробувати знайти. Це останні, які є. Чесно, пробувала стилі, чогось воно ось тут мені не вибиралося. І підтримка, не знаю, писати, ну, треба англійською, бо зараз якщо, скажіть, будь ласка, чи ви, ні, це не цей, це трошки інше, я пробувала. Зараз я писала українською, наприклад, павучка, а він мені чи не завантажився сюди. Ні, це не те. А він мені створив, ну, теж мультяшний, але такий хлопчик. Я чи цього не завантажила, або якщо завантажилася, то не знаю, куди воно збереглося. Можливо, не туди, де я його шукаю. А ось це було написано, ось beautiful, красивий павучок, об'ємний і в мультяшному стилі. Ось такий він получився, цей павучок. І навіть тут мені показував, що він є з останніх створених там значків. Ось такі тут ще, ну, останні, переглянути їх можна багато. Ну, давайте створимо щось. Тут, ось коли там створення, скільки там можна, якщо ми дивимося, он безкоштовних іконок, переглянути всі, які створені, безкоштовні іконки. Їх можна тут, скільки їх є. 29 615 безкоштовних іконок. Різних.
Ну, давайте спробуємо створити новий, ну, такий, наприклад, красивий метелик, тут пише по-українськи, але чомусь мені, ну, от якщо давайте, кого ми там спробуємо створити, не знаю, смішного, що видить смішного, чи крокодильчика, вже в нас були крокодильчики, хай буде. Давайте. Дила. Плоского. Зараз побачимо, що він мені створить. Буквально тут декілька секунд. Бачите, пишем крокодильчика, він створив ось такого собі якусь дівчинку. Зовсім не подібно. Ну, чесно, я на англійській не напишу наскільки, тому зараз спробую, в мене вже тут є перекладач, ставити от, англійською те саме, що воно написано українською. Зараз ми побачимо, що він нам створить, коли ми виберемо ось так. Чи можна в одному стилі генерувати якісь ці стікери? Можна плоскі, можна об'ємні, вони получаються, є плоскі, є об'ємні, і є, наскільки я розумію, прозорі фігурки. Ось тут, бачите, пише «Милий мультфільм, прозорий, мультяшна наклейка, фігурка». Чесно, зі всіма ще не пробували, бо так, ну, ось, бачите, ось такий смішний крокодильчик плоский, бачите, англійською він досить добре розуміє, ну, і досить цікавий, і смішний крокодильчик в нас получився. Це можна картинки для кубиків Рорі створювати, наприклад, згенерувати, потім розмістити в залежності від тематики. Якщо уроки мовлення, розвиток мовлення для початкової школи, будуть цікаві зображення, які ще, ну, не були використані. Можливо, для сторітелінгу можна використовувати і для певної тематики. Або як роблять історії, да? Коли заміняють одне слово певним зображенням, і дітям потрібно це відтворити. Так. Ну, багато і вони можна. Ось дивіться, я там поміняла. Зараз спробуємо. Ось там стиль. Я поміняла стиль. Зараз спробую, чи що получиться, що чи видасть він щось інше. Ну тут це, бачите, тут фігурка, бо це був перед тим мультяшний, а тут фігурка. Ось він видав це зовсім теж ніби смішненький крокодил, але зовсім отут, бачите, є милий мультфільм. Була перед тим мультяшна наклейка. Тому ви був такий крокодильчик. Ще є прозорий і є милий, от ще давайте милого мультфільму спробуємо, що він ще нам видасть. Поки що з кредитів щось того, що воно просить, я не бачила. Мені не просили, оскільки, ну, таке плюс-мінус спробувала. Тут є підтримка, ось, ну, не знаю, я до неї ще не заходила, що це, що означає підтримка, поки, ось, бачите, тут вже зовсім ще якийсь такий, коли стиль милий мультфільм. Якийсь такий, ну, геть на крокодильчика не дуже подібний. Ну, ось тут мультик милий, тут останні, от бачите, це паличка-фігурка і мультфільм-наклейка. Ну, це мені найбільше подобається, ось такий він миленький мультфільм. І навіть є та дівчинка, яка нас, коли попередньо писали українською, просили створити павучка, а вийшла зовсім така якась гарненька маленька дівчинка. Бачите, вони тут є якісь, навіть, не знаю, це черв'ячки чи що, ну, тобто люди створюють все, що хочеш, ось якісь будиночки, тобто, ну, тут дійсно можна створити багато чого, як отаж та і використовувати для різних таких, ну, більше, можливо, десь для початкових, і ще там 5-6 клас, коли дітки ще трошки можна щось погратися для якихось там історій. Або до якоїсь чи виховної години щось спробувати, відтворити. Ти, ну, тобто їх, бачите, хтось ще створює, і вони відразу додаються. Наліпки можна зробити, якщо роздрукувати на цьому, то можна бали зараховувати. До речі, ось є завантажити значок, безкоштовно він переходить сюди, і його можна вже відповідно, ну, зберегти зображення собі. Супер.
Тобто його зробивши, можна собі використати. І чи якщо не хочеш сам створювати, ну то відповідно, бачите, тут можна обрати доволі багато різних. Коли ми переключаємо, я так розумію, стилі, наприклад, прозорий, і відповідно переглянути всі значки, вони змінюються. Тут теж змінюються, десь якісь трошечки вони змінюються. Ну тобто пошукати можна і створити їх можна. То такі, ну ось такий сервіс, я думаю, для застосування можливий і навіть в школах чи так десь в позакласному є багато ж додатково різних таких центрів, які займаються розвитком дітей, тому я думаю, можна теж щось придумати і використовувати. Ну і світовий сервіс відповідно для створення музики. Audio Beta. Ну, я так розумію, це пробна ще поки що версія по бета. І тут ось була мій запит, пісня про хвилювання літнього вітру. Пропонує, наскільки я дві версії мені запропонував. Ось те, що вийшло. Зараз щось пише. Перепрошую, чути видно? Так, так. Чути, чути. Ось такий, ну, такий тут ще є розширити. Цей трек можна тут додати розділ, там додати вступ. Ми пробували, на жаль, в мене немає, бо на іншому робили пристрої. Ставала вона трошечки ширша. Ну, скажімо так, то вже мені підказали її ним покористуватися. Я ще не пробувала. І тому, ну, вона ставала більш ширша. Ця пісенька, тут так само є різні стилі, які можна вибрати. І ще ось один зараз з тих, ось друга так само, пісня та саба, чи ж воно? Ця, бачите, вже має трошечки інакший, я зупиню, трошечки інакший цей текст і музику, бо то ще попереднє грало, я не нажала. Ну, ось щось таке створилося. Можна, давайте спробуємо щось створити, ну, не знаю, пісеньку про що? Про літо. Тут. Пісню про літо. Ага, і тут є 10 щоденних кредитів. Пише 10 щоденних кредитів. Я забула сказати, дається. І він сам генерує текст і музику. Так, сам. Все це генерує сам. Я сюди не втручаюся. Йому можна завантажити і свій текст також. Так, так, можна, є, пише, що можна, ну тут поки що він генерує сам, ну там є, якщо переглянути, є, пише, що дати можна, можна розширити, вставити вступ, там він є свої ще додаткові такі. Не знаю, можливо, ще тоді я не транслювала, створювалися трошечки швидше, ну тут зараз бачу ще половинка, не так багато часу, зараз побачимо, що він нам генерує. Можна підписка, ну, відповідно, тоді є більше нових функцій. Зараз є. І можна дивитися, що інші створювали, так? Да? Можна дивитися, що інші створювали. Є тут досить багато непопулярних, десь звідси є народні, там, наприклад. Зараз ми прийдемо потім ось щось.
I'm a soul on the road now. Ну, не знаю, що. Things are falling my direction to evolve before the old ways fade to. Ну, ось таке. Не знаю, зупинилося тут творіння, бо ми перейшли. Доробляється ще, роблять вже все. Є, угу. І зараз прослухаємо, що в нас про пісня про літо. Але чисто це завжди виникає, що треба проводити. А тут є то щось воно розширити, напевно, я на залі, воно тоді все розширило. Чи це я неправильно назвала? Воно, напевно, розширило те, трошечки я пішла на для себе, що воно не хоче. Бо щось не про літо, бачу, воно розширило ті, змінило, воно нічого не робить. Ось тут знизу, ну, що можна завантажити. Uh-huh. Розширити, переглянути, покажіть історію треків, навіть в плейлист можна додати і поділитися, завантажити, видалити. Але ось про літо, бачу, вона просто, напевно, що розширила на мої ті, що були, бо... Зараз ще раз... Літній вітер, що шепоче. Тут трошки змінили слова, бачу, бачите, вони її розширили. І тут вже додали про літо далі. Це літо, тобто вони розширили і вже про літо з'єднали дві пісні. Чому? Не знаю, в нас тоді виходилося дві різні пісні, а що я зараз нажала не так, чесно, поки що не можу зрозуміти. Але бачу, ось тут воно, бачите, зробило довшу і її додало друге приспів ще, от сонце, ласка, все. І тут був вітер, а тут вже літо. Тобто текст пісні став набагато довший. Ось таке, ну, можна попробувати, треба проекспериментувати, бо, кажу, так, там, де ще допомагали творити, та чисто так випадково ми на нього натрапили і вже трошки пробували більше ширше на іншому ноутбуці. Ну, а це в мене сьогодні буквально зранку, бо я пробувала створити тут те, що вийшло. Ну, чому в мене не хоче створити ще одну пісню, що ще зараз не можу зрозуміти. Це тут. Ну, якщо, бачите, тут перекладаєш, відповідно, воно буде англійською мовою, і вже то навіть тут можна ще якесь там різні, з додатковими поясненнями, десь воно саме ще додає. І змінює стилі, бачите, електро, ось тут нижня, тут буде джаз, різні стилі. Ось такий... застосунок. Я думаю, те, що можна, ну, кажу, це було використано, використовували ми для такого позашкільного заходу, щось креативненького з музикою, щоб не з тих пісень, які є постійно, а щось якби створене для озвучки, там не такого, ну, скажімо, невеличкого заходу використовували. Цікаво. Можна дійсно на певні заходи готувати. Можна, якщо можна свої вірші туди встановити, вірші відомих поетів, то можна в різних жанрах джаз розговорювати. Спробую на друге і десь можливо розширити ще більше детально, ще вийде вставити ти чи озвучить якусь свою вставлену якийсь вірш, чи якийсь, ну, якийсь вірш. Спробую ще так зробити. Хочу трішки додати, що якщо він генерує все, він генерує більш-менш органічно. Ну, якісно, неякісно, який там текст, але більш-менш нормально. Якщо ми беремо, як ви кажете, відоме щось, вірш, скажімо, то тут виникають дві проблеми, і я не знаю, як з ними впоратись. Одна генерація створює трек довжиною десь від 30 до 35 секунд. Ми копіюємо текст, вставляємо цей вірш, обираємо стиль, він нам генерить 30-35 секунд.
Якщо стиль такий, що цей текст, що ми скопіювали, цей вірш, займає менше, ніж 35, скажімо, в нас великий вірш, ми його розбили на частини і хочемо догенерувати. Да? Беремо першу частину, 4 рядки, скажімо, скопіювали, вставили. Якщо воно займає менше, ніж 30 секунд, скажімо, 20, він нам робить класний музику, текст, озвучує ці 20 секунд, а далі в нього текст закінчився, він текст не вигадує і починає бормотіти якісь звуки в тому ж самому стилі інші 10 секунд. Якщо тобто догенерувати новим текстом можна, але куди подіти ці 10 секунд аби чого, незрозуміло. Оцю довжину можна регулювати, здається, лише вибором стилю. Тобто, якщо ми так зможемо підібрати стиль, щоб воно вклалося приблизно в ці 30 секунд, тоді ми можемо догенерувати в тому ж стилі наступний куплет, наступний, наступний. Якщо ні, то, здається, не вийде. Один куплет так обрізати можна далі, а догенерувати – ні. Пробувати потрібно. Тобто, якщо йому не вистачає, йому не вистачає реального тексту, він не вигадує текст, а він бурмотіння якесь там додає. Ну, в тому ж темпі, що і пісня була. Ось так воно, так. Да. Але цікаво, можливо, якусь невеличку підбірку відомих строк поетів, і навіть якщо буде якесь там бурмотіння, це каламбур або папурі, або дізнати. Ну, не знаю. Може здогадатися, чиї строки. Да? Зробити маленькими, так, можна. Так. І це буде цікаво, ну, на мій погляд, але... Ну, це ми так, ідеї дослідження, те, що перше приходить до голови, то ми тут і озвучуємо. Супер, пані Людмило. Дуже крутецький. Я зараз тут спробую створити тут текст. Дивіться, напишіть текст. Близько 6 рядків. Для більшості жанрів він просить. Зараз спробуємо, що воно вийде. 4-6 десь так, да. 6, тут каже, близько 6 рядків. Ну, я взяла 6. Тут зараз вірш Симоненка. Зараз спробуємо, що воно получиться. Зараз я включу демонстрацію, я вже вставила. Ось створює. Зараз побачимо. Модерн, класикал, модерн, класикал там стиль. Зараз воно щось воно таке. Навіть написала якусь таку назву. Дивіться, поки воно думає було, коли б я тобі бажав, я сліз і муки, і кани найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки, і хмурі підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою просвітався без жалю. Ну, я взяла ці слова, чесно, попали, які перші. Зараз я вже читаючи цей, зараз попробуємо, що в нас вийде. Це вже 6 я використала, ну нічого. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твою тендітні руки, і в хмурі підземелі не держав. Непогано, як на мій погляд. Ось щось таке вийшло. А другий варіант? Зараз. Це моє творіння. Не держав.
Ніби не сказ, тебе вогнем палити. Спогади страшні бої пав. Я тебе кручував, твою тендітні руки, я хмурі під землі. Ну, перше, мені сподобалося більше. Друге, щось, ну, так, там трошки були, наскільки я знаю, зміни, ну, видно, змінені слова, але перший досить такий ось невеличкий вірш, якщо шість, от якраз шість рядочків, досить непогано озвучує. Я думаю, можна було б, як його попробувати озвучити декілька, завантажити, наприклад, їх взяти разом. Ну, ми ж можемо редагувати вже окремо інші якісь, наприклад, програмі, ці кусочки зіставити, щоб вийшло. Але ви бачите, бере теж і тексти авторів, ну, тобто готові тексти теж можна покласти на пісню. Вже готове щось такого, бо можна спробувати, будемо як Артем Пивоваров. Чиїсь пісні, чиї слова ми створили пісню. Так, дуже дякуємо. Супер ресурс, я так думаю, що можна використовувати. Мені дуже сподобалося, я не очікувала, що будуть наголоси поставлені правильно і буде така вимова. Ну, це мене здивувало щодо української мови. Тож, дякуємо, пані Людмило. Дійсно корисно, дійсно працює і можемо мати на увазі. Так, і я трішечки хочу розказати. Так, ділюся екранчиком. Так, по-перше, я хочу сказати, що є сторінка на блозі «Сучасні освітні технології». Сторінка називається «Проактивний педагог досліджуємо штучний інтелект». І усі, хто має бажання приєднатися до нашої когорти, ось інформація, телеграм-канал. Заходьте на цей телеграм-канал, і в цьому телеграм-каналі я публікую посилання на нашу зустріч. Сьогоднішня тема, яку б я хотіла розкрити, це такий ресурс GenAI, який допомагає створювати запити, промпти. Для цього потрібно перейти на цей ресурс. Якщо ми переходимо, то ми бачимо, що вся сторіночка англомовна, але ми можемо перекласти, якщо ви в Гуглі, то можете перекласти українською мовою. І побачити вже українською мовою, що пропонується. І що мені сподобалося, якщо ми натискаємо планування уроків, і ми можемо побачити технологія створення плану уроку 5i. Що це таке за 5i? Ось на цьому блозі було в мене розгорнута така відповідь, що таке за метод 5i, як він застосовується в шкільній освіті, і як ми можемо цей метод пристосувати для розробки елементів STEM-занять. Ця метод 5i ґрунтується на такому підході, де активне заохочення студентів, учнів взаємодіяти між собою і створювати певну модель. І цей метод включає 5 етапів. Залучення – engage, дослідження – explore, пояснення – explain, розробка – elaborate і оцінка – evaluate. Тому це така абревіатура, як метод 5i. І якщо ми переходимо на цей ресурс і вмикаємо створення 5i, модель 5i плану уроку, то ми бачимо, що є підказка. Теж перекладаємо українською мовою, і ми бачимо
Підказка наступна. Ви вчитель, експерт і розробник інструкції, який має навички використання методів навчання, орієнтованих на дослідження, щоб ефективно залучати та кидати виклик студентам за допомогою прикладного навчання. І потрібно тут прописати конкретно рівень класу предмет, що вивчається в цьому в цій темі, план уроку, скільки хвилин потрібно розробити цей план, і конкретний зміст заняття. Наприклад, якщо ось тут ми пишемо, нам дається такий приклад, ви вчитель-експерт, розробник інструкції і тема фотосінтез. Тут пишеться 35-45 хвилин і конкретика в вимогах до фотосінтезу, стадіях процесу, які відбуваються, хімічні зміни, що вони створюють, чому фотосінтез такий важливий. Ось ці моменти, на які потрібно зробити власний конкретний зміст там, де є оці у нас дужки. І цей вже приклад цієї підказки може бути використаний у мережах ChatGPT або Perplexity. Ну, наприклад, якщо зараз хвилиночку, я хочу відкрити цю публікацію. Так, і є, по, наприклад, я написала запит «Агрегатні стани речовини». От це промпт, якщо ми його скопіюємо і відкриємо чат GPT, нам потрібно вставити цей промпт. Так, ви вчитель-експерт, розробник інструкції, який має навички використання методів навчання, орієнтованих на дослідження, щоб ефективно залучати студентів за допомогою прикладного навчання. Мої учні 7 класу вивчають агрегатні стани речовини. Ваше завдання полягає в тому, щоб розробити план уроку для цієї теми на основі навчальної моделі 5І, яка передбачає ці всі елементи. Урок 35-45 хвилин. І повинен зосереджуватися на таких моментах. Агрегатні стані, які відомі, експерименти по дослідженню теми. І якщо потім взяти і натиснути «Створити», то ми бачимо, що створюється план конспекту року «Агрегатні стани речовини» за цією моделлю. Спочатку пишуть ключові слова, потім початковий запит, завжди це питання дискусійне, які агрегатні стани ви знаєте, коротка дискусія, потім проведення експериментів і пропонуються певні експерименти, експеримент з плавленням та замерзанням льоду, демонстрація кипіння води та конденсації пари, обговорення результатів, пояснення основних понять, ну і далі задачі, що стосуються агрегатних станів речовини і оцінювання. Тобто, якщо потрібно швиденько накидати якийсь план, у вас немає часу, то можна скористатися цими запитами і створити вже скелет, базу, а потім вже нанизувати безпосередньо ці моменти, які ви вважаєте, що були потрібні на вашому уроці. Ну, якщо ми можемо спробувати, наприклад, історія, да? Якщо я беру ось цей, якщо ви, пані Людмила, мені допоможете, тому що я не знаю тему, от дивіться, що ми будемо змінювати? Мої учні, якого класу ми беремо? Давайте з самого класу. Так, вивчають. І що вони вивчають? Ну, давайте, там, правління князя Володимира. Можливо, і додайте там крапка хрещення Русі до нього, щоб, якщо для нього більш ширше, що він там буде. Так, ваше завдання полягає в тому, щоб розробити план уроку 35-45 хвилин і далі конкретика. Дивіться, що потрібно нам розглянути, які ключові моменти. Тут декілька потрібно написати, як... Так, ну таке, прихід до влади князя Володимира.
Так. Наприклад, його зовнішня і внутрішня політика і причини хрещення і наслідки. Так, у нас таке хрещення. Так. 7 класу, конспект року. Ну, ось ми за стандарт цим... NGSS – це щось відоме всім? Це я один, думаю, що це відомо цим, хто розробляє методику, за методикою 5i. Добре. Так, ось ключова лексика, що пишуть. Хрещення Русі, Володимир Великий, Київська Русь, зовнішні наслідки хрещення. Початковий запит. Що ви знаєте про хрещення Русі та князя Володимира? Коротка дискусія. Прихід до влади, зовнішнє дослідження зовнішньої політики, обговорення результати, групова робота, учні розробляють презентацію або малюють малюнки. Ну, так, що ілюструє вплив хрещення Русі, ну, там, да, може бути, в принципі, коли, ну, тому що почалось там будування церков, архітектура своя своєрідна розвиватися. Ну, що я можу сказати? Якщо потрібно зекономити час, і як вимагають від нас якусь паперову роботу, то так, за одну хвилину маємо план стосовно... роздрукували, надіслали і проводимо так, як ми вважаємо за потрібним. Ось така... Пані Ірино, да. А можна вас попросити той самий промпт скопіювати і вставити в Gemini? Ні? В мене Gemini не відкрито, але... Тому що за моїм досвідом, ну, таку маячню Gemini робить трішки краще. Краще? Ну, вибачте, ну, добре. Щоб трошки тут не підтримати. Мені потрібно перейти. Ну, все, ну, вибачте. Просто... З аккаунту. А тут потрібно змінити. Ну, ну все, вибачте. Ну, можна попробувати. Зараз, хвилинку. Зараз я перейду на інший аккаунт. Я не була в цьому аккаунті. Gemini. Так, добре. О, знаю, що таке метод 5i. Так, залучення, дослідження, пояснення, розробка. Так, краще. Краще. Є християнство, хрещення. Конституційну церкву вставив, що там не було, вона тут саме вставляє, прихід до влади, цілі уроку дає, карта, матеріали. Хоча питання майже таке саме. Потім дає групову роботу. Хронологічна таблиця, тобто є завдання. Краще. Погоджуюсь. Ні, ну, але сам промпт вже написаний досить добре, готовий, який можна використовувати навіть в тому самому Gemini, бо тут вже є чітко підказки, і, зокрема, те, що це 5i, ну, в школі зараз трошки на нього все-таки, щоб діти не просто так, а вони щось самі досліджували, щось працювали, щось робили, і ось тут він то чітко дає, а ну, це виконати одне з наступних знову завдання, написати есе, там, створити плакат, зробити рольову гру, ну, досить таки більш ширші, можна більш такий
урок, де більше роблять діти. Не вчитель, а саме діти. Ну, досить така цей. Да, ну ось я хотіла на практиці показати ресурс для створених вже промптів, як цей ресурс можна використовувати і які зміни в промпт потрібно внести для того, щоб цей промпт помістити або в Perplexity, або в ChatGPT, а зараз ми знаємо, що нам потрібно його просто вставити в Gemini, і результат буде трішечки навіть кращим, ніж було до цього. Ну, я вважаю, що для цього ми тут і збираємося, щоб в прямому ефірі щось дослідити, з'ясувати, проаналізувати і показати, як це дійсно працює і як може заощадити наш час. Дуже щиро дякую, що ви зі мною приходите на зустрічі. Хвилиночку, а крокодильчика. Вибачте. А крокодильчика зараз. На сьогодні день крокодильчиків. Морква не літає. Морква не літає, він трішки деформується, ну але ось от таке він... Він повертається, він якби повертається десь. Ну так, да, що це таке, так. Щелепа все. В нього повертається. Ага. Так, щелепа так. Все, дякую. Супер. Ну на цій оптимістичній ноті з тим крокодильчиком, який буде там допомагати тримати оборону. Бажаю усім нам терпіння, здоров'я, віри. Тримаємося, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей і всього-всього найкращого. До побачення, гарного дня. До побачення. До побачення, гарного дня.